Я тренувалася усю ніч. А я народжена для цієї ролі. Головна героїня має бути одна. І нею буду я. Це моя роль. Моя! Доведи! Запросіть їх. Привіт! Починаємо. Приготуйтесь читати монолог. Наступна. Наступна. Зламай ногу. Обидві. О, троянда має колючки, а в ній буває... Троянда має колючки, а в ній буває хроп живе між пелюстками. Буває хроп живе між пелюстками. Всі грішні, я також. Досить. Хіба ви не пам'ятаєте слова Шекспіра? Немає милосердя через силу. Воно спадає лагідним дощем з благих небес. Благословенні будуть і хто дає, і хто бере його. Шекспір – це чудо!